Доброго дня, мене звати Юрій, передаю привіт з Луганщини на Київщину. Всім рідним, близьким, знайомим, у нас все добре, скоро повернемося. Мене звати Іван, я військовослужбовець Збройних сил України, сам родом з містечка Чортківщина, Тернопільщини. Привіт хотів би передати своїм батькам, перш за все заспокоїти, сказати, що у нас все добре. І також хочу передати привіт дружині, з якою у нас має бути літом весілля, яка дуже переживає, коли я вже повернуся додому. Хочу передати тобі привіт, все буде добре. Можеш купляти вже весільне плаття. Я скоро буду вдома. Це буде Україна. Я Василь. Хочу передати привіт всім своїм близьким, рідним, також друзям. Побажати їм щастя, міцного здоров'я. Ми скоро повернемося додому. Мене звати Дмитро. Я з Волинської області, місто Володимир-Волинський. Користуючись нагодою, хотів би передати привіт своїм рідним та близьким. Побажати їм міцного здоров'я. З надією на скорішу зустріч. Мене звати Юрій, родом я з Чернівецької області, служу неподалік Водяного. Хочу передати привіт своїм близьким, мамі, татові, братові, сестрам, сказати, що в мене все нормально, живий, здоровий. Боремося до кінця, перемога буде за нами обов'язково. Ну, хотів би передати привіт жінці, дітям своїм. Доньки Сашеньки та сину Богдану. Щастя, здоров'я, ми не дождатися.